яка вже тут є, письменниця, Альона Ліна. Альона Лора. В нашій студії. Доброго ранку. Альона, доброго ранку. Саша, не крипу нога мені. Вибачте нас за Ліну, будь ласка. Проходьте. І за Славу теж, вибачте. Що за Славу? Проходьте. Давайте по центру сідайте, щоб ми вас так, щоб всі вас бачили. Альона, ви така малесенька. Ну як це вас так зображують на телебаченні і на фотосетах, що ви начебто не малесенька? Не знаю даже. Чудеса фотошопа. Чудеса фотошопа. Чому ж це так часто до вашої кандидатури ось так підходять, щоб це збільшити? Даже не знаю. Подобається. Дуже подобається. Так, Люська, ми тут говоримо про те, чи взагалі реально збагатіти, да, видавши книжку. Як ви гадаєте? В нашій країні ні. Я дуже багато читала насчет западних видавництв. Там реально. Что касается Украины, ну, мой опыт издания книги – это печальный опыт. И я думаю, что он печальный у многих, потому что на Западе есть определенные условия ее издания. Ты приходишь, там ее читает кто-то, и если нравится, то издательство выдает за свой счет и платит тебе гонорары и проценты от продаж. Алена, с чего начались ваши печали в украинском издательстве? Дело в том, что ни одно издательство не выдает книги за их счет. Ты платишь за издание сама. Это прямая відповідь на питання номер два. Чи видавали ви свою книгу «Аліса в стране чудес»? Ні чудес. Власним коштом. Да, повністю. А де от цей інвестор якийсь був? Да, да, да. А скільки коштувало от видати? Сейчас скажу, получается около 40 гривен вийшла мені одна книга, себестоимость. Один примірник. А скільки, да, який тираж був? Тираж був 3000 екземплярів всього. І що, окупилося? Абсолютно нет, кроме того, что оно не ушло в ноль, оно ушло в минус. Дело в том, что есть еще одна загвоздка – распространение книг. А, кроме того, что ты платишь высокую себестоимость, тебя издательство берет ее под реализацию, ну, буквально на, там, может быть, гривны 3-4 дороже, чем эта себестоимость. И чтобы выйти в ноль, ну, там, заработав, я не знаю, відбити там, хоча б чуть-чуть, там, вже 1%, грубо говоря, нужно продати весь тираж. Альона, можна я запитаю? Да. У нас були брати Капранові, письменники, вони казали, коли до нас приходить письменник і видавці, вони казали, коли до нас приходить письменник, ми його питаємо, як ви будете продавати цю книжку? Ну, у вас, в принципі, не було ідеї продати цю книжку, наприклад, оголитися, так, зробити якусь провокативну фотосесію, і вона б зійшлася прекрасним тиражем. Було. І це не допомогло, це не спрацювало. Хочете, щоб ваш, скільки у вас залишилося тираж? Ваш наклад, який залишився десь? Ой, у мене залишилось там буквально 200 книг. 200 книг? Де зараз можна знайти цю книгу? Нігде, тільки у мене. Тільки у мене. Друзі, отже, хочете розіграти ці дві, хочете миттєво продати цей тираж? Конечно. Вам потрібно зараз розіграти цю книжку в ранкових курасанах. Поставте будь-які питання. Шановні глядачі, дайте нам відповідь на сторінці у Facebook або 067-215-66-66. Альона, будь-яке запитання від вас до наших глядачів. Ну, давайте, будь-яке. Ми розігруємо вашу книжку. «Аліса в стране чудес». Ну. Так, мені дуже питання не приходять в голову. А треба. Про себе. Помогайте, я про даже не знаю. Про щось запитайте. Про секс? Так. Я от наслушалась про місіонерські пози монашок, і як-то мені сексуальна тема в голову не приходить. Так, що ж робити? Давайте придумаємо, ви креативна. Я блондинка, яка я креативна. Давайте так тоді зробимо. Це таки нам... Який у мене розмір груді? Альона, нам от просто... Ні, який у мене рост? О, який у вас зріст? А ми не знаємо. Розмір груді і рост? І три варіанти відповіді. Альона. Три варіанти відповіді. Метр 67, метр 54 і, ну, і правильний варіант. Так, ви правильний варіант. Ні, давайте, от, власне кажучи, друзі, питання звучить наступним чином. Який зріст нашої гості Альони Лоран? В кінці ефіру ми підіб'ємо підсумки інтерактивно на нашій сторінці в Facebook. Хто дасть правильну відповідь, отримає в подарунок книжку «Аліса в стране не чудес» або «Болтовня брюнетки». Друзі, один з фрагментів книжки, один з уривків вашої книжки. «Я без белья і в чулочках заставила миш прибить в декаданс ровно через 20 минут. А еще пришлось отправить Карину покупать в срочном порядке эти самые чулочки в ближайший маркет, пока я в туалете судорожно зергивала и хоронила в ближайшем мусорном баке свои трусики. Ну так, на всякий пожарный. Вы уважаете, что это может быть интересным для дачу? Слухачу, читачу? Ну вы же вырвали из контекста.
Ну правильно, я ж вас питаю, от такий так. Вирваний контекст може бути цікавим? Вирваний контекст навіть з томіка «Війни і мир» не може бути цікавим. А що ж там було далі, коли приїхав Міша? Хто такий взагалі Міша? Так. Ну це витримані герої. Він почав шукати те, що ви викинули, чи ж? Ні? Це було б, між прочим, забавно. Непогано, наступно. Почекайте, ми знаємо, що книга автобіографічна. Ну там же не все, я ж не писала виключно мемуари. Там була... Процентів 60 автобіографії, процентів 40 видумане. А ви не боялися виносити на загал особисте життя? Своє? Да. Своє – ні. Чужих людей чуть-чуть боялась. На рахунок того, що там чужі ж люди якісь такими чимось там проскочили. Так от, у мене питання. Чи ставили ви за мету, коли писали цю книгу, ну, всім похвалитися колом своїх шанувальників і кавалерів? Ні, друга була немножечко цель. А яка? Насолити. На кому, кавалера? А? Кавалера насолити? Ну, там є определені персонажі, які... Їх багато? Персонажі, которым там населила, да не знаю, возможно, парочка есть. Алена, так, скажи мне. Для кого вы написали эту книгу? Він її оцінив чи ні? Оценил он ее, ну, я не знаю как, но ничего не ответил. Алена, ви вірите в те, що ваші книжки будуть користуватися популярністю великою? Чи це просто піар такий, частина піару? Мені це подобається робити, це не моя робота і, скажімо так, я не вважаю це бізнесом. Да? Я не пишу книги для того, щоб їх продавати. По крайней мере, це все одно, що в нашій країні займатися пенієм. Угу. Ніхто на цьому не заробляє, крім дуже таких розкручених персонажей. Вот. Поэтому я пишу для свого удовольствия. Але незважаючи на все, ви все-таки додали до свого переліку своїх досягнень ще і титул письменниця. Додали чи ні? Ну, я не знаю, возможно ли це назвати титулом. Якщо я пишу, мабуть, я писатель. Ну, так. Є в планах якась наступна книга, наприклад. А в мене таке питання, Альона. От, в планах наступна книга є у вас? Яку у мене дві, я планую к апрелю ще дві. І а назва одна, вже є? Одна буде второю частю вот этой книги. И одна будет американизированные новеллы, то есть там будут персонажи, ну, якобы это все происходит в Америке. Алена, а вот какими книгами ты надихаешь свой письменницкий талант? Кого ты любишь читать? А я стараюсь перед тем, как писать, не читать ничего чужого, потому что начинаешь копировать... А до того, как не писать и писать? Знаете вообще, как возникла идея? Я лежала на пляже и читала какую-то билиберду, ну, что-то вроде Оксаны Робски, да. На кшталт своей. А? На кшталт своей книжки, да. И подумал, я могу то же самое. Ну, а почему нет? Правильно. Почему кто-то может, я не могу. Я поэтому абсолютно... Ну что, это была светская левица, письменница, телеведущая. Альона Лоран, через декілька хвилин ми продовжимо вивчати таємниці балетристики.